Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Далі коротко про головні теми випуску. Компанія-перевізник «Автолюкс» відповіла на інформаційний запит щодо аварії, яка сталася 19 лютого в районі селища міського типу Криве Озеро. Миколаївський академічний художньо-російський драматичний театр облаштували під потреби людей з інвалідністю. Компанія-перевізник «Автолюкс» знаходиться, цитата, в процесі організації надання компенсації травмованим пасажирам, в тому числі повернення грошей за квитки. Таку відповідь на інформаційний запит отримали кореспонденти Суспільного. Йдеться про аварію, яка сталася 19 лютого в районі селища міського типу Криве Озеро Миколаївської області. Директорка Олександра Гончарук говорить, на підприємстві триває внутрішнє розслідування. Всі автобуси компанії виходять тільки після проходження передрейсового технічного огляду, водії проходять передрейсовий медичний огляд. Причину аварії поки не називають. У відповіді йдеться, що це можуть бути фактори, на які компанія впливу не має. Погода, стан дорожнього покриття, освітлення тощо. Нагадаємо, аварія сталася 19 лютого в районі селища міського типу Криве Озеро. Зіткнулися рейсовий автобус з сполученням Одеса-Київ і вантажівка. В рейсовому автобусі перебувало 39 пасажирів та 2 водія. 17 людей травмувалися. Водія автобуса та 16 пасажирів доставили до лікарень Кривоозерського району Миколаївської області та Любашівського району Одеської області. Наразі в лікарні Кривого Озера залишається водій рейсового автобусу. Зустріч жителів села Костянтинівка та голови облдержадміністрації не відбулась. Планували обговорити зміну центру об'єднаної територіальної громади з Гурівки на Костянтинівку. В залі представники сіл Костянтинівка і Гурівка. В документах, які направлені до Міністерства регіонального розвитку, центром об'єднаної громади зазначено Гурівку. Заступниця голови облдержадміністрації Тетяна Стахевич пояснює, чому він не прийшов. Обіцяли нам, що буде голова облдержадміністрації, його немає. Ми хотіли з ним поговорити. Він уже з вами говорив на цю тему багато років. Відповідно до перспективного плану формування території громад Миколаївської області, у Новоодеському районі планують утворити об'єднану територіальну громаду у складі 6 сільських рад – Костянтинівської, Баловнянської, Гурівської, Себенської, Кандибінської та Новопетрівської. По всім критеріям. Федір Петрович. По історії, по населенню, по всім, по інфраструктурі. Гурівка підходить. І це визначено. Коли начальниця відділу з питань територіальної організації влади та місцевого самоврядування Оксана Гейко почала зачитувати витяги з законів, які регламентують порядок об'єднання громад, жителі Костянтинівки покинули приміщення. Дочитувала показники громад Оксана Гейко жителям Гурівки. Показники громад. Чисельність населення Костянтинівки 748, Гурівки 1894. Кількість населених пунктів сільської ради Костянтинівки 1, Гурівка 2. Площа території, там 46,8, там 94, я так можу читати всі решту показників. Крім того, і основне, я хочу сказати, громада створюється для того, щоб вона мала перспективи розвитку. На території Костянтинівської сільської ради вже землі забудовані наперед, тому там, ну, однозначно. Тому я ще раз повторюю, як начальник, він яким це займався, моя позиція, що центром однозначно повинна бути Гурівка. Вчора в районі села Костянтинівка його жителі перекрили київську трасу. Вимагали зустрічі з Олександром Стадніком. До людей керівник області не приїхав. Зустріч запланували на сьогодні. Ніяких результатів ми не добилися. Їдемо додому, будемо ініціювати поїздку до офісу президента. Про це ми зговорили і в приміщенні облдержадміністрації. Зараз подумаємо. Попереджувати ми знаємо обласне управління міліції, Службу безпеки України, якщо в тому буде нагода. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.
Застаріла матеріально-технічна база, надмірна навантаженість учнів, брак професійних кадрів. Такі проблеми озвучили батьки та представники мистецьких шкіл під час стратегічної сесії «Мистецька освіта майбутнього», яка відбулась в Миколаєві. Анастасія Чорна приїхала на стратегічну сесію «Мистецька освіта майбутнього» з Очакова. Її син навчається в Очаківській музичній школі. Жінка говорить, головна проблема дітей – велика завантаженість від занять. Хочеться трошки менше навантаження до дітей. Вимоги повинні бути. Вимоги повинні, тому що без вимог дитина не досягне певного успіху, але вимоги повинні бути по відношенню до стану дитини, до того, яка дитина за розумом, за здібностями. І, як я вже казала, що у нас також є ця проблема велика, це класи з інклюзивними можливостями для дітей, тому що таких дітей, на жаль, їх багато, але ці діти також мають змогу, і вони повинні також, якщо ця дитина вже є, вона повинна якось розвиватися. У стратегічній сесії «Мистецька освіта майбутнього» взяли участь 6 зацікавлених сторін – директори мистецьких шкіл та коледжів, викладачі, батьки, представники місцевої влади та ОТГ та представники приватних мистецьких закладів. Під час заходу кожна група розробила карти емпатії цільових аудиторій мистецької освіти, карту власної аудиторії та карту учня. Представниця групи викладачів представляють учасникам заходу їхні бачення того, що є важливим для учнів. Що в дитини, на наш погляд, болить? Відсутність вільного часу, незадоволення оцінкою і порівняння з іншими дітьми. А що людина може, що дитина може отримати? Ну, відчуття успіху, багато грамот. Представниця групи директорів Олена Ляшко говорить, професії, пов'язані з мистецькою освітою, на сьогоднішній день не є престижними. Не вистачає професійних кадрів, матеріально-технічна база закладів слаба, застаріла, і з приводу фінансування не завжди розуміння владою проблеми мистецької освіти. Директор дитячої школи мистецтв імені Льва Нагаєва Олег Караванський з селища міського типу Чорноморське говорить, найбільшою проблемою в його навчальному закладі є застарілість матеріально-технічної бази. Мистецька освіта повинна розвиватися в напрямку осучаснення, тому що наразі не завжди вона відповідає запитам здобувачів освіти, не завжди відповідає очікуванням батьків, учнів і не завжди задовольняє власне учнів тим результатом, який вони отримують. Директорка департаменту управління культури, національності, релігії та охорони об'єктів культурної спадщини Одеської облдержадміністрації Олена Олінник говорить, в області працюють 68 шкіл мистецького спрямування. Важливою проблемою є збереження мережі мистецьких шкіл, тому що реформа децентралізації потягнула за собою деяку проблему. Проблему того, що деякі ОТГ не спроможні сьогодні зберегти мистецьку школу, а чи то, якщо її немає на території громади, то збудувати її, створити. Сьогодні мистецька освіта потребує якісних змін. Сьогодні дитина нового покоління, вона потребує нового рівня навчання, нових форм навчання, креативності з урахуванням технологій сучасних, зацікавленості. А це все тягне за собою і перепрофілювання, перенавчення педагогів, вчителів. Радниця міністра культури, молоді та спорту Галина Григоренко говорить, такі заходи відбуваються для того, аби кожна група людей могла почути одне одного. Основна проблема в нашій країні – це не тільки стосується мистецької освіти, це недокомунікованість різних груп зацікавлених осіб. Тому що у нас є батьки, у нас є викладачі, у нас є директори, і кожен бачить свою ділянку роботи, відповідає за неї, робить її якнайкраще, віддаючи максимум зусиль, але не бачачи загальної картини, неможливо робити найкраще для загального спільного результату. Нам здається, зараз найважливіше вибудувати оцю комунікацію, щоб ми почули один одного, щоб ми зрозуміли, які є запити у різних груп. Ми маємо розуміти, що це має бути зацікавленість локальних спільнот і локальних громад. І врешті-решт вони вирішують, що їм потрібно сьогодні – відкрити мистецьку школу чи побудувати дорогу, відкрити новий театр або підсилити свою бібліотеку, або зайнятися чимось іншим. Тобто це має бути все одно розуміння знизу на локальному рівні, і вкладання грошей і інвестицій має бути на локальному рівні.
Заступниця міністра культури, молоді та спорту Ірина Подоляк говорить, мистецька освіта є невід'ємною складовою людського розвитку і методи цієї освіти треба оновлювати. Ми хочемо, щоб кожна дитина, яка приходить у мистецьку школу, мала належну їй увагу, отримала належні їй уміння, знання і навички, щоб вони були сучасними, щоб діти були адаптованими до життя в цьому новому, дуже змінному світі. І мистецька освіта, вона тільки допомагає, вона допоможе і нашій державі відчувати себе в якомусь такому єдиному культурному просторі. Вона убезпечить нашу державу від таких турбуленцій, які ми, наприклад, спостерігали останніми днями. Мистецька освіта так само сприяє розвитку критичного і аналітичного мислення, як і підставова, звичайна середня освіта. Мистецька освіта допомагає людям чути один одного. В стратегічній сесії «Мистецька освіта майбутнього» взяли участь 55 людей з Миколаївської, Одеської, Херсонської, Черкаської та Вінницької областей. Представники Міністерства культури, молоді та спорту проведуть ще дві стратегічні сесії в інших регіонах. Після структуризації отриманих даних розроблять стратегію розвитку мистецької освіти в регіонах. Олександр Грей, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Пандуси, поручні, таблички шрифтом Брайля та новий санвузол. Миколаївський академічний художній російський драматичний театр облаштували під потреби людей з інвалідністю. Вартість проєкту – 150 тисяч гривень. Ми зверталися. І, будь ласка, тепер я можу собі розвернутися, сісти, все. Я тепер золотю. Якщо мені треба піднятися, а п'ятики тут бачите, зробили ручку, кажу, може, дивіться, схватилася, піднялася. То можна тут усе придержатися. Хорошо, удобно зробили. 62-річна Валентина Кривоносова 7 років пересувається на візку. Має першу групу інвалідності. Розповіла, з якими незручностями найчастіше стикаються люди з інвалідністю. Виходиш на вулицю і зразу тобі незручність. Перейти через бордюри. Оце саме страшне, що це бордюри. Нема де перейти. Ну і, звісно, якщо ти попадаєш десь в якесь учреждення, то хотілося б, звісно, щоб там були теж удобства. Не тільки для нас, візочників, але й для маломобільних людей, для всіх. І ці пандуси, щоб були. Дуже не можеш попасти навіть. Не в магазини не можеш попасти нікуди, не можеш попасти, тому що дві ступенечки або маленька ступенечка, все, ти вже стоїш. Ширина входу до санвузла 120 см. Тут є поручні біля туалету та душового місця. Дзеркало, яке регулюється в залежності від потреб та можливостей людини з інвалідністю. Двері зачиняються на зачіпку. На ремонт театр виділив 50 тисяч гривень, ще 100 тисяч – грантові гроші. У 2019 році Центр соціальних програм Миколаївського глиноземного заводу оголосив конкурсні гранти на декілька напрямів було. І Олена Ожема, це директор цього фонду, запросила традиційно вже взяти участь в нашому театру. Ми виграли цей мікрогрант, саме більшість коштів, які 100 тисяч, це закупівля саме обладнання спеціальних сантехнічних вузлів, спеціальних обладнання, які потребуються, а самі ремонтні роботи робили власними силами, власним коштом нашими працівниками театру. І це було поєднання заради більш можливості, доступності наших глядачів. Облаштували в театрі і дві спеціальні ложі. Розмістили їх на першому поверсі. Що удобно, заїжджають. Свободно стане два візочки. Може, тут свобода стає два візочки, і можна мати. Тут дуже удобно, близько до сцени. Біля входу до театру – паркувальне місце для людей з інвалідністю. Проте воно зайнято автомобілем без спеціальної позначки. Водія поруч немає. Автомобіль Валентини Кривоносової зупиняється неподалік. Також біля входу до театру є кнопка виклику допомоги. На мій погляд, все дуже зручно стало. Ну, може, десь якісь є ще нюанси. Ну, це дуже стара будівля, тому якось кардинально переоблаштовувати її теж не можна, бо це вже буде заборонено законом. Тому ми зробили розумне пристосування, називаємо це так,
дуже зручно те, що ці двері не можна замінити, тому вирішили питання, встановили кнопку виклику з адміністрації, виходять дівчата, які відчиняють нам двері, ми можемо вільно потрапити в приміщення. Ініціювало облаштування театру під потреби людей з інвалідністю Миколаївська обласна організація всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України». На жаль, до цього не була облаштована і туалетна кімната, і важко було з порогами, але все одно більш-менш він був пристосований для потреб з інвалідністю людей. І от ми з Артемом Олександровичем поспілкувались, він завжди йде на зустріч, завжди підставляє своє дружнє плече, і ми як соціальні партнери поспілкувалися з ним, він запитав наш досвід, питав наші думки, як нам це все зробити. Ми поговорили, мої візочники взялися активно до цієї праці, спільно вже ми розробили проєкт. За словами Ольги Степаненко, у Миколаївській області налічується близько 60 тисяч людей з інвалідністю. Зокрема, у Миколаєві близько 10 тисяч. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам мирного вечора. Побачимось.